Шкільний експрес. Вітаю вас, друзі! З вами Євгенія Ляхова. Кожна людина завжди з великою любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилася, де минуле її дитинство. То родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини, де живуть матуся, батько, бабусі, дідусь, сестрички та братики. І якщо скласти разом маленькі батьківщини кожного з нас, вийде наша велика держава – Україна. Скільки ніжних, ласкавих слів придумали люди, щоб висловити свою любов до цього краю, до його народу. В глибину століть сягає наша історія. І у кожної держави є свої символи. От саме про них ми і поговоримо сьогодні. І разом зі мною весь цей час будуть ваші однолітки. Знайомтесь. Аміра Галкало, Сергій Скрипник, Мар'я та Дар'я Вербицькі, Наталія Жолова, Анастасія та Ростислав Таратухіни, Микита Озерянський. І зараз я надаю мікрофон самій маленькій учасниці Амірі. У кожного з нас є день народження. День народження є і у нашій країні 24 серпня. Україна.